шагаю в последний класс. Улыбаясь своим одноклассникам, я поймала таинственный взгляд. Как же выросли наши мальчики, детство нам не вернуть назад. В голубые глаза нескромные я гляжу, как завороженная. Так, ну что, дорогие мои одиннадцятикласники, проминуло 10 років ви в школі, перший клас вийшли маленькими, як сьогодні дітки виходили, хвилювалися, збиралися дуже довго до школи, ви ще не знали, що це таке. Батьки хвилювалися разом з вами, збирали, дехто плакав, дехто не хотів. Але сьогодні ви вже гарні дівчата, високі, стройні, як то кажуть, юнаки. Першого дзвінка також, перший, як то кажуть, останній, перший дзвоник. Для 11-класників. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, удачі, щоб ви знайшли свою стежинку, щоб ви вже знали свою майбутню професію, готувалися в 11 класі, націлювали себе на навчання тих предметів, які вам необхідні, щоб ви визначилися в цьому році на свою... Світлий вересень знову спекає в рідні школи своїх дітлахів. І до книжок, до знань закликає, щоб учився тут кожен і мужнів. Здрастуй, школу, я скучу за літо, за уроками, класом своїм і за сонцем, що в вікна відкриті, гріє промені в нас золотим. І веселі перерви на нас. Ми дознаємо впевнені кроки. Переходимо з класу в клас. Світлий вересень школу скликає у чудовий і радісний час. Школа нам двері відкриває, щоб ми зайшли в певний клас. І не забуду у житті ніколи, як мене маленьку перший клас, мама з татом провожала в школу. Я так само, як усі малі, зайчика до ранці пакувала. Школа – краще місце на землі, тільки я тоді цього не знала. Це ми малі, і для всіх держати перед порогом. Ще ривок, ще рід, і ще дитя, і життя дорослі нас чекає. Всього, дівчата і хлопці, добру руку. Час від нас роботи вимагає. Тому я бажаю, щоб ви сумлінно вчилися, навідувалися до нашої школи, не забували протягом року гарно вчитися, щоб ви не хворіли протягом року, тому що хвороби на навчання, щоб ви боролися з труднощами, які будуть на вашому шляху. Сумно трохи стає, що сюди вже ніколи ми не прийдемо учнями в рідний наш клас. Але поки що ми, твої учні, рідненька, галасливі, задиристі, усі, які є. Ти для нас найрідніша і добра, як ненька, ми ніколи не зрадимо ім'я твоє. У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекає нас невдачі і тривоги, нас чекає також перемоги ясні. Тож берімось за працю. У світлу годину. Ми дитинство завершуємо радісний біг, де чекають вершини на кожного з нас, коли переступимо ми рідний поріг. Коріння наша, земля основа, і пісня, і думка, і вишиті рушні, джерельна мова, рідна світанкова, і в синім небі, і журавинний крик. Щоб бути мудрим, багато треба знати, читати книги, мови всі вивчати, і брати знання. Питання, які де можна взяти, лише мови рідної заховання. На сьогоднішній хвилююча нить. Так, всі ви хвилюєтеся і збирали дітей до школи, хвилювалися і зараз, мабуть. Ну ви в цьому році, щоб вони гарно закінчили школу, щоб дотримувалися знову людей. Не про книгу в топ-1, якщо справно його бажаємо. Не той щедрий, хто віддає надлишок, а той, хто поділяється останнім. Побудуй будинок для самотньої старості. Відвідуй його своїм. Доля, яка вона? Мабуть, барвиста, розмаїста, як весела. У кожного своя. У кожного вона має свої особливі барви. Якось запитала у своєї долі, яка ти доля? Почулася складна. Як це? Спробую уявити. Моя доля – то моє життя.
а життя моє – то сходинки. Ось я вгорі, а ось внизу. Піднімаюсь по сходинкам вгору. Так і в житті. Доля – це мій клавесин, де чергуються різні барви. Клавіші – білі та чорні, виконуючи соло своєї долі. Перебирають їх. Біла клавіша, чорна, біла-біла. Чую лише відголосок чарівної музики. Вона то весела, то сумна, то швидка, то повільна. Випливають мимоволі пісні душі, веселі в мажорі, дуболі сумні для мінорі. Доля схожа на регістри величезного органу. Високі та низькі. Відтак усе сплітається у музику. Ця музика – моє життя. Піднімаючись сходинками, вибираючись все вище і вище до вершини, оглядаюсь униз і бачу свою першу сходинку. Пригадую перші кроки, перші радощі, перші помилки, якби то знаття, що назад немає вороття. То мене гірко зробило, без батьків, без мами світіла, без мами два світіла, без батьківської строгості і жалості, без нашого родинного тепла. Батьків мати два сонця гаряче, що тривіне. Надію тепло, батьків мати долі дитячі, так необхідно, щоб щастя було. Носимо ваші образи в серці. Вони увійшли туди навічно. Ми кланяємося вам і говоримо велике спасибі. Починаємо другу частину. І вона буде формі діалогу. Значить, ви знаєте, що сьогодні перший урок по Україні. Україна – це Європа. Або євроінтеграція України. Все нам рідне і миле, там, де ми живемо, там, де ми пішли в школу, де навчаємося. Кожен куточок, що вдома, що в бабусі, що в школі, він для нас дорогий. І якщо ми від'їжджаємо навіть десь з дому, все рівно ми рвемося додому, день-два десь у гостях і все, додому хочеться, тому що де-де добре, а дома найкраще. Україна, ще повторюю, це Європа, це європейська держава. Ми є центр Європи. Це єдина країна, ну не єдина країна, наші всі кордони належать до Європи. Значить, Європейський Союз, як ви знаєте, входить 28 держав. І буде нам краще і легше жити, вам, діти. І потрібно надіятися на те, що ми таке прорвемося з цього, да, важко, але я все-таки сподіваюся, надія, як то кажуть, помирає останній, тому що там рівень життя набагато вищий. Націлюйте себе на це, до кращого життя, але я бажаю, щоб ви всі знайшли свою подальшу роботу в нашій державі, щоб були всі достойні зарплати, щоб ви тут залишилися, щоб ви розбудовували нашу державу. На конкурсі краси «Мов у Парижі» 1934 року українська мова посіла третє місце і структура речень, а за мелодійність українська мова отримала друге місце після італійської. Шановні батьки, Зіна Петрівна, учні, це теж мої учні, я доглядав вас, читала предмети, ну, хлопчики, дівчатки, які прийшли, вони тут мене знали. Я хочу вас привітати із святом першого дзвоника і побажати вам, щоб у цьому навчальному році ви приклали максимум зусиль для того, щоб гарно закінчити 11 клас. Щоб ваші старання за 11 років не були марними. Щоб гарно склали зовнішній екзамен. Щоб ви обрали собі до душі, професії і стали гарними, достойними людьми, гарними українцями. Ви ж знаєте, що Україна – це держава, в якій живуть розумні люди. Зіна Тріна казала, наші уми беруть в Європу, в інші країни, тому що там вищий рівень життя, 14 клас, і вступити до вищих навчальних закладів, які вони собі бажають. Ми з вами ще зустрінемося, коли будемо реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання.
все це буде Ірина Петрівна, я, ми вам допоможемо. Ну, а ви, пожалуйста, постарайтеся, щоб все було гаразд, щоб у вас були гарні оцінки, щоб ви були гарними дочками і синами своїх батьків. Протягом року треба буде вам дуже багато і наполегливо працювати, дуже багато, не пропускати. Це я вже так кажу. Я візьму вже на строжайший контроль. Батьки, я вас попереджаю і вас попереджаю. Не буде на уроці, тут же дзвонок до батьків. Тут же буде. Так що вже не буде, я в 10 класі моменти деякі.